Пункт 7.5. Розглянемо пункт 7.5. Лінії частини поверхні. І так, пункт 7.5. Лінії частини поверхні. Пункт 7.5. Лінії частини поверхні. Наше прямолінійне означення, знову ж таки, перепишете з електронного конспекту, просто прочитаю, значить, прямолінійною двірною поверхні називається будь-яка пряма, яка лежить на поверхні. Поверхні, які мають прямолінійні твірні, називаються лінійні частини. Зрозуміло, так? Тобто, якщо у вас є на поверхні яка-небудь пряма, на ній повністю розміщується, то це у вас лінійчаста поверхня. Значить, ну, з означення ті, які ми розглядали, лінійчастими поверхнями точно є циліндричні поверхні осі. Так? Чому? Тому що вони разом з кожною точкою містять і пряму, яка паралельна, ну, деякому вектору. Так? І конічні поверхні, вони також є лінійчастими. Чому? Тому що разом з кожною точкою містять пряму, яка проходить через цю точку і вершину конуса. Так? Значить, циліндричні і конічні поверхні – це є лінійчастими поверхнями. Теорема 101. Теорема 101. Теорема 101. Еліпсоїд, двопорожнинний гіперболоїд та еліптичний параболоїд не мають прямолінійних твірних. Тобто вони не є лінійчастими поверхнями. І так, еліпсоїд, двопорожнинний гіперболоїд. Двопорожнинний гіперболоїд та еліптичний параболоїд не є лінійчастими поверхнями. Еліпсоїд, двопорожнинний гіперболоїд та еліптичний параболоїд не є лінійчастими поверхнями. Доведення. Ну, доведення я тільки слово напишу, а насправді я його зараз швидко вам усно скажу. І так, ну, питання таке. Ось у вас еліпсоїд, да? Чому це не є лінійчастою поверхнею? Як це побачити, що це не є лінійчастою поверхнею? Ну, це ще треба довести, що нема прямої. Ключове слово, ключова властивість, яку ми сьогодні говорили про еліпсоїд, це його що? Обмеженість. А пряма не обмежена. Так? Тому еліпсоїд не може містити пряму. Жодну пряму. Так? Значить, це не є лінійчастою поверхнею. Зрозуміло, так? І за обмеженості еліпсоїда це... Далі. Чому двопорожнинний гіперболоїд, ось він у нас, чому двопорожнинний гіперболоїд не є лінійчастою поверхнею? Бо у нього є, ну, теж поставлено вже, да. Це сформулювати, довести більш коректно, і це доводиться таким чином. Припустимо, він містить якусь пряму. Питання таке, чи може ця пряма бути паралельною площині ОХ? Ну, насправді може. Цього ніхто не забороняє. Да? Але, якщо може, то у нас в перетині утворюються що? Еліпси. І пряма має лежати на еліпсі. На еліпсу. Да? Але еліпс є обмеженою фігурою, пряма не обмежена. Отже, прямих, що паралельні площині ОХ, нема. Ну і тепер другий випадок. Якщо пряма не паралельна площині ОХ, то тоді що вона буде, якою властивістю володіти? Вона буде перетинати площину ОХ, да? А площина ОХ не має спільних точок з двопорожнинним гіперболоїдом. А це означає, що яка б пряма не була, на ній завжди знайдеться точка, яка не буде належати до двопорожнинного гіперболоїду. Так? Ну і таким же самим чином, слово в слово, доводиться те, що еліптичний параболоїд не є
нічастою поверхнею. Слово в слово, як і для випорожненого гіперболу. Так, є питання з цього приводу? Немає. І теорема 102. Теорема 102, і зараз Бог про все встигне. Теорема 102. Теорема 102. Однопорожнинний гіперболоїд та гіперболічний параболоїд мають прямолінійні твірні. Ну, іншими словами, вони є лінійчастими поверхнями. Є лінійчастими поверхнями. Ну, те, що вони є лінійчастими поверхнями, як ви вже здогадалися, залишилось у нас два малюнки. Ось вони, які показують, ну, от як ці прямі мають бути. Да? От лінійчасті поверхні, як вони там розміщені. Ну, знову ж таки, те, що лінійні поверхні розміщені ось тут і тут, це випливає з того, що ну, вже ми витерли, але пам'ятаєте, у нас там було, коли ми методом перетину площин, да, ми бачили, що у нас будуть дві прямі, що перетинаються. Ось коли паралельно, точніше перпендикулярно осі ОЗ, у нас тут дві прямі паралельні. Тут, коли ми рухали, у нас отримались дві паралельні прямі. Да? Тобто ось воно виглядає таким чином. Ну, знову ж таки, значення в архітектурі, наприклад, оцей однопорожнинний гіперболоїд, він використовується в архітектурі, так звані башні Шухевича, наскільки я пам'ятаю. Хто місцевий знає, от у нас є бібліотека, якщо там за бібліотекою, от якраз стоїть там однопорожнинний гіперболоїд, конструкція. Якраз вона побудована як лінійчаста поверхня. От за бібліотекою. Там от якась споруда, не знаю, що то. От, хто захоче, буде проходити повз, зверне увагу. Так, доведення того, що однопорожнинний гіперболоїд і гіперболічний параболоїд є лінійними поверхнями. Доведено. Наше дивіться, ось у нас рівняння однопорожнинного гіперболоїда. Перепишемо його у вигляді x квадрат поділити на a квадрат, мінус z квадрат поділити на b квадрат, дорівнює 1, мінус y квадрат поділити, а, так, неправильно. А ще чи мінус z квадрат на c квадрат, а тут ось таким чином. Правильно? Тепер кожна з частин являє собою різницю квадратів. Так? Значить, тому ми можемо його розкласти як різницю квадратів. Будемо мати х на а мінус z на c, х на а плюс z на c дорівнює 1 мінус y на b. І одиниця плюс y на b. Так? А тепер дивіться, зліва стоїть добуток двох виразів, і справа стоїть добуток двох виразів. Так? А це що означає? Що якщо два добутки, то можна їх прирівняти з певними коефіцієнтами. Тобто можна вважати, що перший множник дорівнює першому множнику, а другий дорівнює другому з певними коефіцієнтами. Да? Або який ще може бути випадок? Перший дорівнює другому, а другий дорівнює першому. Але знову ж таки, з певними коефіцієнтами. Да? Таким чином ми маємо x поділити на a, мінус z поділити на c. Це все помножити на k, буде дорівнювати a, 1 мінус y на b. І тут буде a х на а плюс z на c буде дорівнювати k на 1 плюс y на b. Тобто може бути або ось так, тобто це ми отримали що? Перший випадок, так? Але перший можна, так би мовити, дорівнює другому, а другий, перший дорівнює першому, другий дорівнює другому. А може бути ситуація навпаки, k, значить x на a мінус z на c дорівнює l. Ну, зрозуміло, що це воно все є, да? Тому що якщо ви примножите, то ви отримаєте назад своє рівняння. L на що? На 1 плюс y на b. А тут у вас буде l на x на a плюс z
Але то ж саме частичці. Ні. Ні. Плюс К одиниця мінус Y на B. Не те ж саме. Там два мінуси, ага. Там мінус ага. Плюс. Тобто перша частинка однакова, так? Да. Ну, тобто або перше можна дорівнює першому, другий другому, або перше другому, а другий першому. І оце ви отримуєте, що таке? Дивіться, кожне з цих рівнянь є собою площину. Правильно? Ну, тому що це лінійні рівняння від трьох змін. Вони є собою площину, і вони мають виконуватись одночасно. Значить, перетин двох площин вам дає що? Пряму. Яка залежить, ну, насправді, от, як ви підбирати ці параметри К і Е. Ну, насправді, з цих параметрів лише треба те, щоб достатньо, насправді, тільки одного. І лише в тому факту, коли один з них дорівнює нулю, а інший має бути не нульовий, тоді нам треба два. Але, насправді, там один параметр. Так, тобто, дивіться, ви отримали одну родину прямих, а це буде у вас інша родина прямих. На малюнку це зображено яким чином. Ось одна родина дивиться в один бік, інша родина дивиться в інший бік. Значить, таким же самим чином, все так само, ми можемо, я з вашого дозволу вже це вам залишу на самостійне опрацювання, таким же самим чином у вас гіперболічний параболоїд. Так само можна розкласти на множники. Так? Значить, отут різниця квадратів, а тут вже на множники розкладено. 2z. Так само ви отримуєте дві родини прямих. Ну і ще щось слід сказати, значить ви, ну, я сподіваюся, вже перепишете, я зараз задиктувати не буду з електронного конспекту, це властивості оцих прямолінійних твірнин. Наші прямолінійні твірні однопорожнинного гіперболоїда та гіперболічного параболоїда мають такі властивості. Перше, будь-які дві прямолінійні твірні з однієї родини є мимобіжними. Тобто, якщо ми тут будемо змінювати К і Е, то ми будемо отримувати різні різні прямі, які будуть мимобіжні. Ну, ще, щоб ми зрозуміли, а можна я вас позичу цю добру, гарну, чудову лінійку? Дивіться, що у нас насправді, що таке однопорожнинний гіперболоїд? Це я беру швабру, так, і обертаюсь навколо себе. Так от швабра якраз і буде описувати однопорожнинний гіперболоїд. Зрозуміло? Але я беру, якщо я візьму отак, то це я пишу круговий циліндр. Зрозуміло, так? Да? Якщо візьму ось так, то я опишу, якраз у мене буде оцей однопорожнинний гіперболоїд. Так, далі, друга властивість. Будь-які дві прямолінійні твірні з різних родин лежать в одній площині. Ну і, значить, швидше за все перетинаються. Так? Ну от, знову ж таки, це на малюнку зображено. Да? От, з різних вони перетинаються. Через кожну точку поверхні проходить дві, лише дві прямолінійні твірні, які належать до різних родин твірних. Тобто ви берете точку і завжди можна провести дві прямі, які лежать на цій. І четверте. Всі прямолінійні твірні однієї родини гіперболічного параболоїда паралельні одній і тій же площині. Тобто всі з однієї родини паралельні одній і тій же площині. Тобто вони там якось крутяться. Ну, от фактично все на цьому. Аж на наступний раз ми вже будемо переходити до нової теми. Все, дякую, ставте на паузу.